Привіт, друзі! Зараз ми знаходимося в Куті, Індонезія, на острові Ламбок. І ми зарезервували готель на 3 дні. В цьому чудовому місці Кута Інда Готель. Такий чудовий краєвид тут, невеличкі будиночки, але ми зарезервували кімнату на другому поверсі з балконом. Давайте подивимось, що можна отримати за $26 на добу. Тут є шахта. Дві кроваті, картина, лампа, розетка, це наш подовжувач, наша кавоварка Отто, вона подорожує з нами, смітник, телевізор, шарф. Це вхід до іншої кімнати, кондиціонер, чангхон, невеличка поличка. Це вартість послуг прання. До речі, Кута Інда Готель – це також ресторан з чудовою смачною їжею. Ми вчора вечеряли, і це було на вищому рівні. Умови тут насправді трошки не дуже добрі. Але за $26, чим би і ні. Ще й в такому чудовому місці. Так, давайте подивимось на туалет. Насправді з цим біда. Глянемо на ручку. Вона відсутня. Закрити замок неможливо, тому двері теж відходять. Зверху решітка без скла. Тому вітер зараз гуляє, і це насправді чудово. Туалет непоганий, злив працює добре. Підмивач, туалетний папір. Кому що потрібно. Конструкція не дуже вдала, оскільки тут весь час знаходиться вода. Стік знаходиться праворуч, але він працює неналежним чином. Раковина. Раковина схожа в процесі створення, ремонту. Тут торчить такий вигляд, вентиляція, вода. Вода не дуже добре виходить звідси. Але ще добре, звичайно, що є гаряча вода. Ось душик, такий приємний. Такі умови. А тепер перейдемо до найцікавішого. До нашого балкону. Тут у нас знаходиться мама. Два стільця. Так, що там? Любується кокосовою пальмою. Мама любується кокосовою пальмою. Навіть не однією. Там вдалечині можна побачити море. Ні, я помилився, вибачте. Це не море, це Індійський океан. Машини їздять, але не дуже багато. Загалом чудове місце з гарним краєвидом. Стілець теж не в найкращому стані, але це не заважає сісти і розслабитись. Свіже повітря. Тобі тут подобається? Дуже подобається. Власне, отак ми і поселились перший день в Куті.
Індонезія, острів Ломбок. До зустрічі, буде більше відео скоро. Пока. Пока. До зустрічі.